На рівненських ринках за чорницею черги. Сезон короткий, тому люди намагаються встигнути наїстись корисних ягід. Правда, перші плоди не дешеві. Півлітрова банка коштує від 20 гривень. Однак продавці заспокоюють, що скоро буде дешевше. Закуштуємо їхати на рівне. Ну, там, як вам об'яснити, трубиці, ми в основному туди їздять. Борщівка, лісопіль. Вчора назбирала, сьогодні привезла зранку. Бо я подавала 2 дні назад по 60, сьогодні вже можу 40 по 40. Хто на вареники? Основному дітям, тому що вони саме більше мають вітаміну, я своїй дитині часто даю. На рівненські ринки черницю здебільшого везуть із Сарн та Костополю. Продавці кажуть, там їх більше, хоча не приховують, цьогоріч чорниць дуже мало вродило. Я перший раз тільки сьогодні привезла її. Ну, кому треба, то купує. В цьому році черники взагалі мало. Ми перевірили ягоди в лабораторії на міст радіації. Результати показали, що у міст цезію не перевищує норми, проте це не показник. Адже проконтролювати усі ягоди на стихійних ринках неможливо. Згідно нашої експертизи і проби, в нашій пробі 80 бекерель на кілограм. Це дуже хороша цифра, тому що допустима норма складає 500. Ну, є різні показники, в основному найбільший – це Дубровицький, звідти йде Володимирецький, Дубровицький район. Інколи буває Дубенський район теж високий. Лікарі свою чергу закликають завжди вимагати від продавців радіаційний висновок і лише тоді діставати гроші з гаманця. А як смакувати чорницею та що готувати з корисними ягодами, ми поцікавились у рівнян. Найпопулярніше – це вареники з чорницею. Ну, пирога якою. Блендером збить, сметани додати, все. О. Різні десерти. Вареники з чорницями. Краще набрати в миску, насипати цукру, де з'їсти, через щось готувати. Ну, можна пиріг готувати, готують дівчата, але це таке. Чорниці, як на мене, треба їсти свіжими, більше вітамінів, більше користі. Аліна Примак, Дмитро Мельничук, Павло Невасенко. У ритмі подій.